На Буковині перекинувся легковик з водійкою та її новонародженою дитиною. Дорожньо-транспортна пригода сталася 4 травня у селі Лукавці. Попередньо поліцейські встановили, що 31-річна водійка автомобіля Volkswagen не обрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої обстановки і допустила виїзд автомобіля за межі дороги з подальшим перекиданням. Під час ДТП кермувальниця отримала тілесні ушкодження. Медики діагностували у неї травму голови та перелом передпліччя. Також лікарі оглянули пасажирку автомобіля, новонароджену доньку водійки. У дівчинки травм не виявили і доставили до лікарні, де за нею наглядають медпрацівники.